Вони створили місцеву самооборону, як тільки почалася війна. Не полишають роботу і тепер. Сергій, Микола та Віктор майструють піч військовим. Коли є стіщово, коли є потреба. Один за одним газовий балон перетворюють на ось такий виріб. Рівно 40 кілограм, вона абсолютно мобільна. Двоє чоловіків можуть прекрасно її нести. Це Сергій Безсмертний. Він згуртував біля себе людей. Першочергово ж поспілкувалися ж безпосередньо із військовими, що є на сьогоднішній день, чи стане в нагоді, скажімо, наш виріб, чи потрібний він взагалі. Ну, нас підтримали, сказали, що да, якщо будуть, скажімо, піч буде так працювати, як було заявлено, що її довготривалість горіння. І спершу випробував піч у своєму садовому будиночку. Загружаємо цю піч повністю, запалюємо. Через 40 хвилин тут тепло, можна вже ходити в рубашки. І горить вона 6-7 годин. На столі власні ескізи пристрою та подяка від місцевої тероборони. Там переконалися, що вони практичні, розповідає старший зведеного підрозділу Михайло Григорець. Вона економна. Допустимо, якщо буржуйка воєнна, ну, берет много дров и не дает тепла такого, как положено. Та экономичная буржуйка, и тепло очень долго держит. То есть в блиндаже ну, нагреть и поддерживать тепло намного выгоднее у теми буржуйками, которые изготовляют люди. Весь секрет ось у такій камері, показує пан Сергій. Тут більше тління і догорання, у другій камері догорання піролізних газів. Вже зробили 15 печей. 11 із них вже передані у Збройні сили, тобто вони вже гріють наших солдат. Аби зігріти ще більше військових, працюють щодня, розповідає Микола Пухальський. Наповняються водою, вирізаються ті самі, потім обрізаються всі лишні деталі. Без допомоги людей було б складно, говорить Віктор Гетьман. Зносять балони, матеріал, метал, кого що є. Втім, така підмога потрібна постійно, каже пан Сергій. Очікуємо там, щоб нас розуміли, щоб нам допомагали з тими балонами. Балони зараз дуже якби важко знайти балони. Гроші то якби краще в тому напрямку, в тому плані, що сьогодні у нас є балони, немає металу. Метал на сьогоднішній день метал ми вирішили. Також там буде у нас, скажімо, на ту кількість балонів, у нас метала буде. То виникають там слідуючі ж проблеми, ті самі електроди, ті самі відрізні диски. Продовжуватимуть працювати, бо є потреба і бажання, каже Микола. Я думаю, що з такими людьми перемога по-любому буде за нами. Тетяна Рева, Олег Кореш, новини на Суспільному, Черкащина.